Сміття з Тернополя не вивозили кілька днів. Спочатку не було куди. Через негоду дорогу до Малошівецького сміттєзвалища вдалося розчистити лише у середу, 19 грудня. Засипало всі шляхи до сміттєзвалища. А це 2 кілометри доріг, які засипані були висотою 1,5-2 метри. Тільки 4 дні ми пробивалися до сміттєзвалища, робили необхідні тунелі і розширення, щоб можна було почати вивіз відходів. 20 грудня з кількох мікрорайонів міста сміття почали вивозити. Проте проблемними залишаються ще близько 20 контейнерних майданчиків. Баки переповнені, і тернополяни складають сміття поряд. Як розповідає Олег Соколовський, це найперші ділянки, до яких через сніг та ожеледицю немає під'їзду. До прикладу, вулиця Білецька. Було вже 4 спроби вивезти сміття звідти. Проте через крутий ухил під'їхати до контейнерів машина так і не змогла. Інша проблема – припарковані автомобілі, які залишають мешканці навколишніх будинків. На східному масиві вулиця Протасевича. Що ми зараз бачимо? Стоять підряд 5 контейнерних майданчиків. На 3 забрали, на 2 ні. Питається, чому? Припарковані машини. Чому? Бо ЖЕК почистив біля контейнерного майданчика, побачили водії, що є можливість, просто закрили. Заїхати неможливо. Получається, 2 майданчика не забрані взагалі. На даний час на вітрові шкло розмістив ЖЕК попередження, прохання забрати, і будемо забирати це. В управлінні житлово-комунального господарства пропонують вивозити сміття не вдень, а вночі, і в такий спосіб пришвидшити прибирання майданчиків. Крім того, комунальники нагадують, спалювати сміття категорично заборонено, а ще просять тернополян не викидати у ці дні великогабаритне сміття.